Із Закарпатської ОДА та Ужгородським національним університетом одразу два меморандуми про співпрацю підписала Асоціація соціального розвитку через право в результаті круглого столу, присвяченого сучасним викликам соціального розвитку краю. Що дасть можливість нам, як області, бути інтегрованою в загальну систему розвитку цих соціальних напрямків, бути єдиними і бути на високому рівні серед інших областей. Закарпатська область є по-своєму непростою з цього напрямку. Ми є мультинаціональною областю, мультикультурною. Таке коло експертів, таке коло спікерів, звичайно, дасть можливість нам напрацювати певні кроки, які в подальшому дозволять цьому напрямку посилюватися. Соціальний пріоритет є одним з пріоритетів розвитку університету на наступні 5 років. Це є гендерне представництво жінок на управлінських посадах, це є соціальний захист, соціальна справедливість щодо працевлаштування працівників нашого університету, це є створення окремої університетської клініки, це запровадження засад сталого розвитку у функціонуванні нашого університету. Тому ця тема є надзвичайно цікавою для нас. Я думаю, що ми маємо що перенести в загальноукраїнську практику. Закарпаття – другий регіон після Запоріжжя, що відвідали представники асоціації в рамках всеукраїнського туру «Соціальний розвиток», аби вивчити соціальні проблеми зсередини. З почесною місією відвідують усі області України. Почути проблеми від людей, які проблеми в регіонах соціального розвитку. Щоб творити якісні закони, треба працювати і розуміти, в якому регіоні є яка пухлина, щоб цю пухлину прибрати. Проблеми будемо рішати на рівні Верховної Ради України. Ми будемо робити висновок, щоб мати змогу допомогти тому чи другому регіону. Робити якісні закони – це дуже важливо для нашої держави. Якість законодавства. А також у нас тема буде жіноча. Роль жінки в цій сфері. Як я вважаю, що 50% успіху країни – це від жінок. Соціальний розвиток регіонів України за участі місцевих представників влади, бізнесу, управлінських еліт та роль жінки в підвищенні соціальних стандартів дві дискусійні панелі провели в рамках заходу. У діалозі з представниками всіх 3 гілок влади виявити ті проблеми, поєднати їх в якийсь єдиний документ, залучити, як я вже казала, фахівців, наших провідних експертів, науковців, юристів той чи іншій галузі і вже спільно потім виступати з пропозиціями щодо наших законотворців, щодо вдосконалення законодавства. Мета, звісно, підвищення соціальних стандартів, приведення їх у відповідність до високих європейських стандартів. Можна скільки завгодно критикувати, але наша асоціація діє по принципу критикуєш, пропонуєш, дій. Говорили також про доступ до соціальних прав і послуг, дотримання соціальних стандартів, брак фахівців, соціальний захист закарпатців, соціальні паспорти громад. 64 територіальні громади на території Закарпаття, і тільки 7 із них мають соціальний паспорт. А соціальний паспорт мають лише в цьому році, 2021 році. Всі 7 паспортів зробили студенти і випускники кафедри соціальної роботи. І навіть столиця Закарпаття, місто Ужгород, не має на даний момент соціального паспорту. Всі обласні центри мають. Обласний центр Закарпаття не має на даний момент соціальний паспорт. Соціальний паспорт, якщо він відсутній, ми не можемо робити ні SWOT-аналіз, ні PEST-аналіз, ні СНВ-аналіз, ні інші форми аналізу. Навіть аналітичну довідку безпосередньо соцпаспорта ми не можемо зробити. Донести дуже важко до управлінь, що саме управління соціального захисту повинні навчити громади, як треба працювати по-новому і як треба змінювати систему соціального захисту населення. Тому що метою в кінці кінців роботи нашої є людина, і людина має мати доступ до всіх соціальних послуг в найближчому своєму оточенні і отримати їх якісно. Якщо взяти наших 64 громади, з них перед Новим роком було підключено 19 до системи «Соціальна громада». Це такий програмний продукт, за допомогою якого людина може звернутися за будь-яким видом державної соціальної підтримки, а таких видів є дуже багато, проходить більше, шановні колеги, ніж 3 мільярда гривень.
3,2 мільярда гривень до людей. Це кошти державного бюджету. Для порівняння вам скажу, що кошти обласного бюджету складають 2,7 мільярда гривень. Приділили увагу і правовому аспекту доступу до соціальних прав та створенню функціональної моделі надання соціальних послуг, як складової регіональної комплексної програми надання соціальних послуг. 17 січня 2019 року в нас на кінець був прийнятий новий закон про соціальні послуги. Він запрацював тільки минулого року, і метою його є захист прав отримувачів соціальних послуг, розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо організації, надання, формування мережі надавачів і тому подібне. Цей, звичайно, закон дискутувався, багато вносилося пропозицій в останній момент. Були впроваджені ці 17 базових соціальних послуг, якими гарантується державою їх надання, як найближче отримання цих послуг до отримувача, наближення і тому подібне. Але, на мій погляд, чисто людини практика, можу вам сказати, що цей закон не запрацює. З точки зору права, що доступ до соціальних прав, він зачіпає гідність людини, безперечно. І якщо ми говоримо про те, що соціальні права, вони виражають першочергові потреби людини, то вони, по суті, оперуються на гідності, але відсутність належного доступу до них порушує людську гідність. У Україні розмір мінімальної заробітної плати в співвідношенні до середньої заробітної плати, колеги, увага, становить 44,8%. При цьому Світовий банк, Міжнародна організація праці говорить, щоб гарантувати оцю мінімальну гідність, гідне, мінімально достатній життєвий рівень, таке співвідношення має бути принаймні 50-60%. Окремо зупинилися на гендерній чутливості і вплив жіночого руху на якісні зміни в соціальній сфері. Соціальні аспекти завжди у суспільстві сприймалися як виключно жіночі питання. Чому я кажу, що на жаль? На жаль, бо чоловіків більше на рівні прийняття рішень, у чоловіків більше фінансового ресурсу. І, можливо, якби на ці питання фокусувалися більше чоловіки, можливо, б менше було б тих питань, які сьогодні, в 21 столітті, ми маємо так само вирішувати, як вирішували наші попередниці 100 років тому. Тому що мої колеги знають, що наступного року жіночому руху в Закарпатській області 100 років. Цей аспект треба актуалізувати, на цьому акценті потрібно фокусувати увагу. Гендерна чутливість – це ознака соціальної стабільності суспільства загалом. Основа демократичної, правової і соціальної держави – дотримання і гарантування кожному громадянину країни основоположних свобод, гарантування яких неможливе без розвитку фундаментальних законів. Власне, якісне вдосконалення нормативних документів через вивчення пропозицій з регіонів і залучення до процесу фахівців – мета діяльності Асоціації соціального розвитку через право.